Шановні колеги, отже, станом на зараз ми активно стежимо за підрахунком голосів тут в штабі, і 57% пораховано голосів українців. Народний фронт від самого початку зберігає лідерські позиції. Від початку підрахунку голосів ця тенденція не змінюється. Ми залишаємося на першому місці, з невеликим відривом від блоку Петра Порошенка. Що це означає? Для нас це означає першу річ, що Україна відбулася як парламентська республіка, і людям абсолютно зрозуміло, що на виборах до парламенту вони обирали і майбутній кабінет міністрів, і прем'єр-міністра України. І очевидно, що в даному випадку значною мірою йдеться про підтримку нашої кандидатури Арсенія Яценюка, і позиція Народного фронту в цьому сенсі є такою, що сам Арсеній Яценюк, відповідно до волевиявлення людей, має посісти знову посаду прем'єр-міністра України. Звісно, що надзвичайно високий результат партії влади – це унікальна для України ситуація. Біля 43% набирають блок Петра Порошенка і Народний фронт, партії президента і прем'єр-міністра. І це для нас очевидний сигнал того, що суспільство хоче єдності влади, що суспільство не хоче будь-яких сварок нинішнього формату владних партій. Ми цього не можемо допустити. Зараз, буквально ці хвилини, тривають консультації лідерів Народного фронту і лідерів блоку Петра Порошенка з приводу майбутньої коаліції в парламенті. Однак, мусимо визнати, що загалом результати виборів не будуть цілковито відповідати ось цьому волевиявленню людей і їхнім чітким сигналом, кого вони хочуть бачити у владі. Оскільки вибори відбувалися за старою системою, змішаною, пропорційною і мажоритарною. І якщо по пропорційній системі ми бачимо там лідерські позиції Народного фронту і БПП, то мажоритарка внесе дуже суттєві коректури. І на мажоритарці ми бачимо досить високу кількість, велику кількість людей, яких ми називаємо одіозних кандидатів, які дуже ймовірно потраплять до наступного парламенту. Це досить чіткий сигнал, що мажоритарка залишається таким от форматом відкритих дверей для корупціонерів і для одіозних кандидатів, які скомпрометували себе, зокрема, голосуванням за закони 16 січня. За попередніми підрахунками, аж біля 70 таких депутатів може потрапити до парламенту саме в мажоритарних округах. І маємо також визнати, що саме в мажоритарних округах відбувалося найбільше порушень. Станом на зараз ці порушення, на жаль, тривають.